Вітаю вас! В ефірі програма «Податковий тиждень». Кампанія декларування доходів громадян добігає кінця. Чим менше днів залишається до її завершення, тим більше вінничан прямують до податкової інспекції з деклараціями про доходи. Як відбувається процес подання декларацій громадянами нашого міста та скільки вже сумлінних вінничан завітали до податкової інспекції і виконали свій громадянський обов'язок, дізнаємось з нашого сюжету. 1 травня завершиться строк подання декларацій для тих громадян, які у 2016 році отримали доходи не від податкових агентів та доходи, з яких протягом року податок не отримувався. У такій декларації зазвичай сповіщають податкову інспекцію про отриману минулого року спадщину, іноземні доходи, інвестиційні прибутки, продаж авто чи доходи від оренди житла, що не були оподатковані під час отримання. Відтак, на сьогодні задекларували свої доходи майже 1280 вінничан. Серед них 13 осіб задекларували свої статки понад 1 мільйон гривень. У результаті бюджет нашого міста уже очікує солідне поповнення. Це майже 4 мільйони податку на доходи фізичних осіб та 765 тисяч гривень військового збору. Подають декларацію також і претенденти на податкову знижку. До речі, правом на подання декларації з метою повернення податку вінницькі декларанти досить активно користуються. Хоча часу на подання декларації саме з цією метою мають достатньо – до кінця поточного року. У Центрі обслуговування платників податків Вінницької ОДПІ до декларантів ставляться з повагою і надають усю необхідну інформаційну та консультативну допомогу при заповненні декларації. Претендентам на податкову знижку допомагають розібратися з необхідними документами та вирахувати суму коштів, яка буде повернута. А тих громадян, хто має, але забарився сповістити державу про свої статки, закликають не сумніватися і зробити це вчасно, із почуттям гордості на благо своєї країни. Шановні вінничани, 6 квітня парламент Об'єднаної Європи ухвалив рішення щодо надання українцям безвізового режиму. Це є безперечним свідченням визнання наших реформ та наближення України до стандартів цивілізованого суспільства, вагомою ознакою якого є свідоме та чесне декларування доходів та сплата з них належних сум податків. У мене немає жодного сумніву в тому, що ви, вінничани, справжні патріоти, які бажають своєму європейському місту ще більшого процвітання, а собі – достойних умов життя. Бо кожна гривня сплаченого вами податку на доходи піде на розвиток нашої квітучої Вінниці. Будьте послідовні у своєму європейському виборі. Завітайте до Вінницької ДПІ вчасно, до 1 травня, та задекларуйте свої доходи. Рідне місто обов'язково віддячить вам та вашій родині своєю красою та комфортом. Чекаємо на вас! Центр обслуговування платників податків Вінницької ОДПІ нагадує, що останній день подання річної податкової декларації про майновий стан і доходи для громадян, які зобов'язані задекларувати минулорічні доходи, є 3 травня 2017 року. З метою створення комфортних умов для працюючих декларантів, Центр обслуговування працює у квітні в подовженому режимі до 19-ї години, п'ятницю – до 18-ї години та у суботу – до 13-ї години. П'ятнадцятого квітня 2017 року набрав чинності закон України номер 1989. Депутати переглянули дату набрання чинності норми Податкового кодексу України, яка запроваджує понижену ставку податку з доходів фізичних осіб для дивідендів у розмірі 9%. Це актуально для дивідендів, нарахованих по акціях або інвестиційних сертифікатах, корпоративних правах, нарахованих нерезидентами, інститутами спільного інвестування та неплатниками податку на прибуток. Вказана ставка податку застосовується до доходів громадян у вигляді дивідендів, нарахованих починаючи з 1 січня 2017 року.
Міністрів постановою від 16 березня поточного року за номером 231 затвердив перелік груп технічно складних побутових товарів, які підлягають гарантійному обслуговуванню або гарантійній заміні в цілі застосування закону України про застосування реєстраторів військових операцій. Таким чином, згідно того ж закону про застосування реєстраторів, з 1 січня 2017 року всі суб'єкти господарювання, які здійснюють торгівлю складними побутовими товарами, які підлягають гарантійному обслуговуванню, мають застосовувати реєстратори розкових операцій, тобто касові апарати. Норми закону про застосування реєстраторів розкових операцій зобов'язують застосовувати касові апарати всіма суб'єктами господарювання, які здійснюють готівкові та безготівкові розрахунки. З прийняттям цієї постанови використання реєстраторів військових операцій також розповсюджується на платників єдиного податку першої, другої, третьої груп, які здійснюють реалізацію зазначених товарів. В незалежності від місця розташування торгового об'єкта, будь-то магазин, будь-то ринок, тобто при реалізації складних побутових технічних приладів, суб'єкти господарювання в обов'язковому порядку на підставі закону мають використовувати реєстратори військових операцій. Постанова прийнята 16 березня 2017 року, опублікована в засобах масової інформації 8 квітня 2017 року і вступає в силу через 30 днів після її опублікування, тобто з 8 травня всі суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність з реалізації зазначених побутових приладів, мають в обов'язковому порядку застосовувати реєстратори військових операцій. Якщо виконання податкових зобов'язань для нас є нормою закону, то обов'язки по відношенню до інших людей ми, як правило, виконуємо за покликом серця. Прості життєві цінності, такі як доброта, милосердя, співчуття та турбота про тих, хто найбільше потребує уваги, особливою нотою відзиваються у душі у кожного з нас у Великодні свята. Вкотре поїздка до Стрижевського інтернату стала спільною добродійною акцією. У Великодні відвідини стрижавчан до шефів з податкової вкотре приєдналося ще два гурти відомих малечі гостей – улюблені дітворою працівники станції юнатів та студенти з транспортного коледжу. Відомі обличчя викликали у залі щасливі посмішки та очікування свята. Добрий початок святковій програмі від шефів задала студентська молодь. Щире виконання юнаками та дівчатами сучасних українських пісень зібрало одружнє коло навколо виконавців майже півзали глядачів. А далі – веселі перегони навколо квачучок, яких талановито зіграли улюблені вихователі, конкурси з прикрашання великодніх дерев та запальні танці не залишили байдужими ані стрижавчан, ані їх гостей. А найактивніші мешканці дитячого будинку стали акторами новоствореного театру та представили на розсуд глядачам яскраву виставу про бабусю та веселих гусів, за що й отримали шквал аплодисментів та нагороди від шефів. Підсумували гарну справу знову ж таки колективним виконанням знайомих пісень та енергійними українськими танцями. Заключним акордом зустрічі добрих друзів стало традиційне обдаровування всієї дітвори пакунками з солодощами та пасочками. Слова подяки шефам за подарований настрій та гостинці лунали від вихователів та дітей звідусіль. Велике-велике вам спасибі за те, що ви кожен раз до нас приїжджаєте, даруєте дуже багато радості. Ми теж до вас прислуховуємося, ми теж вас виглядаємо, я говорю від імені дітей. Ми теж до вас принюхуємося, до ваших парфумів, так як ви до наших. От. Ми хочемо побажати у цей перед святом, щоб свята принесли вам радість в кожну домівку, здоров'я вам і вашим рідним. Хай вам всі ваші справи вдаються, вся ваша печення домашня вийде. Будьте здорові, щасливі, миру, злагоди і добробуту. Дуже дякую. Задоволені обличчя дітей та їх щирі обійми – все, що потрібно шефам від цих дітлахів. А численні, зовсім невибагливі замовлення хлопчиків та дівчаток шефи взяли собі на замітку, аби у День захисту дітей виконати їх. Нехай часточка звичайного дитячого щастя знову оселиться у цій віддаленій від звичайного життя планеті на ім'я Стрижевська школа-інтернат. Це була остання інформація на сьогодні. Програма «Податковий тиждень» прощається з вами. До наступного виходу в ефір. Хай вам щастить!